Запашні та яскраво прикрашені. Працівники їдальні університету внутрішніх справ випекли більше 500 пасок до великодніх свят. Виготовляють кулінарні шедеври на кухні щороку. Найголовніше у процесі приготування, говорять кухарі, зробити тісто пухким та солодким. Декілька днів випікаємо паски. Цього року в Україні карантин, тому хочеться допомогти, передати їх освячені людям похилого віку, пенсіонерам, щоб в їхніх домівках теж було свято. Великодні смаколики курсанти роздали людям похилого віку, аби вони могли залишатися вдома на свята. Паски заздалегідь освятив священник. Ми зараз переживаємо період такого нашого випробування, коли не тільки наша держава країна, але весь світ сьогодні перебуває в режимі карантину, тому ми з вчорашнього дня вже почали свячення пасок по супермаркетах, великих магазинах. І ми закликаємо усі для того, щоб все ж таки народ на саму Пасху зберігався вдома. Тому богослужіння буде транслюватися онлайн режимі. Проводиться робота, яка направлена саме на надання допомоги громадянам, які цього потребують. Сьогодні всіляко підтримується зазначена ініціатива керівництва Міністерства внутрішніх справ. На свята працівники університету, курсанти і студенти вишу стали волонтерами і доставили великодні подарунки літнім людям. Серед тих, до кого прийшли волонтери, ветеран внутрішніх справ, полковник у відставці Олександр Смирнов. Це вже сложилась як би така традиція в університеті чтить ветеранів. І я думаю, що це заслужено ветерани, тому що з самого створення міжобласної школи підготовки младшого і середнього составу в 1970 году була націленість така, щоб в Харкові, в кінці кінців, була вища школа для підготовки сотрудників органів внутрішніх справ. Волонтерство – це поклик душі, зумовлене вимогою часу. Ми вітаємо літніх людей з Великоднем. Хочемо, щоб вони на свята залишалися вдома та не наражали своє здоров'я на небезпеку. Зазвичай на Великдень містяни святять паски та крашенки у храмах. Проте у період карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу, говорять правоохоронці, велике скупчення людей є суттєвою загрозою. Лариса Говина, агентство телевидения новости.